Росія планує продовжувати бойові дії ще близько 3-4 років. На болотах активно перетворюють навчальні заклади та й навіть пекарні на оборонні підприємства. Працюють вони цілодобово. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу відвідав цехи концерну «Алмаз-Антей», розташовані у Єкатеринбурзі. Керівництво концерну відзвітувало про зростання випуску крилатих ракет «Калібр» майже в два рази. Також продовжується успішне виробництво «Іскандерів» та ракет для систем С-300. Всі ці показові візити відбуваються на тлі розширення НАТО. І росіянам це, м'яко кажучи, не подобається. Не подобається настільки, що Сергій Лавров заговорив про торг, а торгуватися Лавров хоче на своїх умовах. Щоправда, західні партнери наполягають саме на плані Зеленського, а там 10 пунктів. Головні – це вихід російських військ з території України, гарантії безпеки для України та відшкодування матеріальної шкоди. Іншими словами, репарації. Все это делается только для того, чтобы Россия не победила. Они же прямо говорят, если Россия победит и отстоит свои интересы в этой войне, то следующими будут Прибалтика, Швеция, Финляндия. Никто не будет. Президент США Джо Байден об этом сказал. Ну, абсурдність таких заявлень понятна всім. Абсурдність в тому, що перед повномасштабним вторгненням Путін і його прибічники запевняли, що на Україну не нападуть точно. Росії ж довіряти не можна. Це на майже третьому році війни зрозуміли Північно-Атлантичному альянсі. В даний час НАТО проводить найбільші військові навчання з часів закінчення холодної війни під назвою Steadfast Defender 2024, в яких беруть участь близько 90 тисяч військовослужбовців, а Німеччина, Нідерланди та Польща підписали угоду, спрямовану на скорочення бюрократичної тяганини, що перешкоджає швидкому транспортному пересуванні військ та озброєнь по одному з основних коридорів, що ведуть від Північного моря до східного флангу НАТО. Я думаю, що процес, який ми спостерігаємо насправді за рекордно короткий час, спочатку з Фінляндією, а тепер зі Швецією, демонструє, що двері НАТО відкриті, залишаються відкритими, в тому числі для України, яка стане членом НАТО. І ось тут ще одна неприємна новина для нашого скаженого сусіда. На мою думку, запрошення повинно бути висловлено Україні вже на саміті НАТО в липні. Я знаю, що це контроверсійне та безпрецедентне рішення запросити країну, яка вже перебуває в стані війни, до НАТО. Як то кажуть, нравиться, не нравиться, НАТО розширяється, і, схоже, в Росії починають розуміти, що завтра окупанти до Львова не дійдуть, адже і навіть там зі зливних бачків починають лунати тези, що озброєння Україні вистачить, і перемога вже не виглядає такою близькою. Та й населення РФ починає усвідомлювати, що це не їх війна, ймовірно, боляче б'ють ціни на базові продукти, та й брак коштів на потреби ЖКХ відчувається. Що ще ж хуже стало? Нічого хорошого. Абсолютним образом. Ми живемо, як просто в кам'яному віці, все.